Оля Гончаренко з Києва проводить останню лекцію онлайн для бандуристів, які хочуть грати джаз. Викладачка каже, стосовно цього інструменту слід ламати стереотипи, бо бандура якнайкраще підходить для виконання джазу. Все звучить просто неймовірно. Реально, все звучить. Бандура додає такого колориту, якого немає в інших інструментів. Ольга гастролює з джазовими колективами країнами Європи і розповідає про реакцію глядачів на український народний інструмент в складі джаз-бенд. Дивуються дуже. Багато струн, ніхто не знає, що це. За кордоном взагалі це сприймають як таку «вау». Музикант із академічною освітою зі Львова Ігор Гнидин, який грав у великих симфонічних оркестрах, каже, знайшов себе і свій особистий простір саме у джазі. Він додає, залюбки прийняв запрошення попрацювати в Хмельницькому, бо карантин зіпсував всі його плани. Було дуже багато фестивалей. У мене особисто був вже такий графік, що цілий час кудись їдеш, цілий час щось робиш, тут вчиш, тут їдеш, і це добре. Викладач ударних інструментів, як і решта 11 викладачів джазу, протягом 7 днів щодня ставили концерти та двічі на день проводили онлайн лекції. Зараз його остання лекція зі студентом Хмельницького музичного коледжу Юрієм Горобняком. Кожному індивідуально, наскільки це можливо, віддав, поділився і впевнений, що через якийсь час, це через рік-два, ви побачите, що у вас з'явиться якісь один, два, три джазових барабанщиків, які будуть грати дуже добре. Один із слухачів програми Юрій Горобняк ділиться враженнями від двогодинного онлайн-навчання. Він дуже класний вчитель, він дуже добрий, гарно пояснює. Дуже класно все. Піаністка зі Львова Анастасія Літвінюк виконує один із відомих джазових стандартів «Alone Together» в сучасному аранжуванні. Каже, це її перший досвід викладати онлайн. Шкода, що це, звичайно, не було обміну такою енергією живою, але відчувала, що люди дуже цікавляться і мають велике бажання навчитись. Ми планували залучити до прослуховування курсу 100 осіб. Була розроблена анкета і так сталося, добре, напевно, що залучено було 122 особи, які, власне, і проходили онлайн-курс. Нинішній проєкт планували втілювати наживо. Змінили формат через карантин, розповідає заступниця начальника управління культури і туризму Хмельницької міської ради Світлана Шевченко. Це мало бути дійсно яскраве свято в місті, але ми його вперше в Україні джаз викладаємо онлайн. Тому це такий, знаєте, дійсно неоцінений досвід і для нас по організації, і для наших викладачів. Після музичної частини 6 вересня стартує хореографічна. Уся програма, яка, нагадую, розпочалася 20 серпня, триватиме до 20 вересня. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.